кури були одомашнені у Південному Китаї близько 8 тисяч років тому. Спочатку їх одомашнили для використання у пташиних боях. Курей на землі більше, ніж людей. 25 мільярдів. Їх більше, ніж будь-яких інших видів птахів. Кури можуть запам'ятати більше 100 різних осіб. Також вони відчувають солоний смак, а солодкий не розрізняють. Курка повинна з'їсти близько 1,5 кілограма корму, щоб знести дюжину яєць. Є рідкісна порода курей з Індонезії, яка повністю чорна, включаючи пір'я та внутрішні органи. Це через гіперпігментацію. Така курка коштує $2000. Є лісовий гриб, який за смаком майже такий самий, як курка. Його іноді називають смаженим курячим грибом. Кури не літають, але найдовший зареєстрований політ курки тривав 13 секунд. Вона пролетіла майже 100 метрів. Також відомо, що кури можуть бігати зі швидкістю до 14 кілометрів на годину. Кури мають доісторичне коріння і є найближчими родичами тиранозавра рексу. Кури можуть бачити кольорові сни. А коли відчувають стрес, у них починає випадати пір'я. Саму довгоживучу курку звали Матильда, вона дожила до 16 років, що більш ніж удвічі перевищує середню тривалість життя курки. Кури мають свою унікальну мову, в якій для спілкування використовується понад 30 різних звуків. Кури їдять все, і будуть їсти навіть власні сирі яйця, якщо більше нема чого їсти. Щоб очиститися, кури приймають пилові ванни. Вони викопують невелику ямку в землі і використовують землю, щоб позбутися жиру у своєму пір'ї. Серце курки б'ється від 220 до 360 разів на хвилину. Курка перевертає яйця близько 50 разів на день і може відкласти понад 300 яєць на рік. Більшість яєць зазвичай відкладаються вранці. Рекордна кількість яєць, знесених куркою за день – 7. Рекордна кількість яєць, знесених куркою за рік – 371. Рекорд за кількістю жовтків в одному яйці – 9 штук. Якщо білок яйця каламутний, це означає, що яйце свіже. Найбільше куряче яйце, коли-небудь зареєстроване, важило більше 300 грамів і містило 2 жовтки. Колір яйця залежить від мочок вух курки. Кури з червоними вухами несуть коричневі яйця, а кури з білими вухами несуть білі яйця. Харчова цінність курячого яйця однакова, незалежно від його кольору. У міру зростання кури відкладають яйця все більшого розміру, але в меншій кількості. Якщо при штучному освітленні обдурити курку, вона відкладе більше яєць. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео.